Вітаю вас, це відкрита студія на телеканалі СК1, мене звати Ірина Степаненко. Тема сьогоднішньої розмови – спортивна весна. У Житомирі нарешті після карантинного затишя відновилися масові спортивні акції. 15 травня відбувся благодійний пробіг «Біжу за життя», а минулої суботи відбувся нарешті довгоочікуваний велодень, який зібрав майже 2000 любителів покататися на двоколісних. Яка мета цих акцій, що кажуть ініціатори та учасники, чи сприяє це вихованню культури учасників дорожнього руху і розвитку інфраструктури для велосипедистів, розпитаємо в наших гостей, ну і зрештою, коли чекати наступного великого спортивного свята. Знайомте сьогодні в студії Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Вітаю вас, Ірино. Доброго дня. Нарешті офлайн, ми вас бачимо вживу, дуже приємно. Навзаєм. А з нами Андрій Бабак, голова громадської організації Асоціація велосипедистів Житомирщини. Вітаю вас. Вітаю. З нами Жанна Соловйова, виконавча директорка сучасного формату. Вітаю вас. Доброго дня. І з нами Андрій Дмитрук, тимчасово виконуючий обов'язки, заступника начальника управління, начальник відділу чергової служби, управління патрульної поліції в Житомирській області. Вітаю вас. Доброго дня. Раді вас бачити. Сьогодні ми, звичайно, будемо підбивати підсумки двох заходів, планувати наступний, але почати хотілося б з емоцій, тому що їх море. Люди справді скучили за живими зустрічами. Ми працювали онлайн так само, вели ефіри і дуже співчували нашим учням, які вчилися дистанційно. Це зовсім не те. І ось нарешті відбувся величезний захід, який зібрав старих друзів, людей, які люблять спорт, які за активність дуже творчих людей. І це доводять яскраві світлини, якими переповнені усі соціальні мережі. Тож, велодень 2021. Яким він був, Ірино Анатольовна, для вас? Як ви їх переживаєте, ці заходи? Чи спите ви взагалі в цей період, коли вони плануються? Сплю мало, сплю з телефоном і прогнозом погоди, тому що ця весна дає трішки хвилювання в плані дощу, тому що кожного разу прогнози показують, що буде цілий день дощ, але дякуючи небесам, тим самим дощу в цій заходи не було, і ми дуже щасливі, тому що це була нагода зібратися всім, не боятися страшних прогнозів і провести класний час. Велодень був яскравим, він зібрав не 3000, як ми собі думали, але 2000, в принципі... Ми будемо гортати, а ви розказуєте, а ми будемо насичувати, от візуалізувати інформацію. Але 2000 – це навіть добре, тому що всім було комфортно, не тісно, ніхто не штовхався, всі дуже скучили і дуже так з взаємоповагою ставилися один до одного. Цього року у нас на диво класно спрацювали волонтери, і ну не на диво, вони вже багато років нам допомагають, але цього року доєдналися маршали новенькі, які пройшли інструктаж і допомагали нам вести колону. Дуже класно і комфортно нам з поліцією, яка вже допомагає нам на один захід провести все теж безпечно для учасників. Різного віку були учасники, були аматори, були триатлоністи, були мами з дітками, були спортсмени і малюки. Цього року ми вирішили, порадившись з оргкомітетом, з Асоціацією велосипедистів Житомирщини, які ну, якби є співорганізаторами і ініціаторами велодня, вирішили, що діток ми розведемо в різні колони для того, щоб не наражати їх на небезпеку під час руху основної велоколони. І я думаю, що це класна практика, яку ми будемо застосовувати в наступному. Дуже круто, що з нами був велопатруль, він відпрацював учасники велоколони. Мені розказували, що дійсно хлопці з дівчатами там інколи ставали, закривали собою своїм тілом там автомобілі. Класно, спасибі, всі дуже дружно спрацювали. Якось цього року велодень мені дався легше, ніж попередній. Угу. Тому що, може, це досвід? Може. У Житомирі велодень був 15-тим. Так. Це ювілейний велодень. Небеса сприяли, справді, попри усі прогнози 100% дощу, саме ці кілька годин дощу не було, все вдалося. Як ви формулюєте собі, ви організатори, формулюєте собі мету, плануючи велодень? Яка мета цього масового заходу? По-перше, велодень – це загальний велопробіг, який популяризує велорух, велосипед та, в принципі, показує всім, скільки ж тих велосипедистів. Мета заходу, в принципі, притягнути всіх можливих учасників велоспорту, велолюбителів до нового сезону. Це, в принципі, символічне таке відкриття, і яке, в принципі, буде стимулювати надалі їздити, пересуватися містом велосипедом. Угу. А, пане Андрій, для вас це який був велодень? Для мене це був вже 13-й велодень.
Я пам'ятаю, як перші дні він, ну, перші роки він збирався ще біля магазину ВПК, десь на, ну, в районі Київської вулиці. І ми тоді їздили, і фінал у нас був на Майдані Соборному. Скільки вас було людей, які починали? За інформацією, яку я маю, там перший самий Володень у 2007 році налічував в собі десяток велосипедистів. Це раніше було просто як любительська тусовка, яка поступово переростала в повноцінний велорух. Клас. У нас є кілька історичних фото. Ми побачили у вас на сторінці Рено. Дуже класнючих, які показують, як розвивався Володень у Житомирі. Правда, фотографії з 2014 року. Mm-hmm. Вони підписані, всі підписані, датовані там конкретним роком. Вони показують масовість заходу, вони чітко показують, як зростала популярність, як збільшувалася кількість учасників, наскільки креативними ставали ці велопробіги. Як додавалося дітей, ну і зрештою зараз активний розвиток соціальних мереж нам дає можливість відчути ці емоції наповну. Тому що вчора, позавчора, в суботу особливо, коли це все відбулося, було в стрічці було дві новини – випуски і Велодень. І вони тільки дві події між собою конкурували. Ну, звичайно, потім з'явилася злива в неділю, і ми в топі були зовсім інших подій. Ось таким був минулого року Велодень був таким пасивним. Кожен брав велосипед і їхав за своїм маршрутом. Хто по хліба, хто в ліс. А цього разу вдалося реалізувати, мабуть, наповну. Так. Тепер от з приводу вражень. Жанна нам розкаже про майбутній захід згодом в другій частині. Але зараз вперше, Жанну, цікаво почути емоції людини, яка їхала в колоні. Який велопробіг за ліком був для вас? Чи вперше ви брали участь? Ні, це не перший велопробіг. Я думаю, що це велопробіг четвертий чи п'ятий у мене був. Ну, у мене просто велосипеда раніше не було, але я брала в оренду для того, щоб приїхатись на велосипеді. А це вже другий рік, я вже ніби на своєму велосипеді, вже такий справжній велосипедист. Мені здається, що події, які ось саме спортивного характеру, які організовуються в Житомирі управлінням у справах сім'ї, молоді, спорту на чолі з Іриною Ковальчук, вони такі є, які гуртують людей. І насправді на цьому велопробігу люди зустрічалися, таке враження, як от зустріч випускників, це теж була зустріч випускників, але випускників велосипедистів. Всі скучили дійсно за такими масовими заходами. Ну і в колонах таке враження, що їхали, ну, ніби всі знайомі, друзі, знайомилися по ходу один з одним, підтримували один одного. Особливо порадували саме конкурс, який запровадило управління молоді і спорту щодо костюмів. І ось такі яскраво одягнені велосипедисти, вони дійсно теж створювали особливу атмосферу. З музикою, там, зі своїми якимись жартами. Слухайте, це може стати нашою фішкою Житомира. Ну, Ріо-де-Жанейро славиться своїм карнавалом. Чому нам не зробити крутий, оригінальний свій карнавал на велосипедах? Це дарує емоцію і це привертає увагу. Ми б тоді стали туристично більш привабливими цього дня, але довелося всіх нелюбителів велосипедів відселяти на цей день. А поліція, яким був Велодень для вас очима правоохоронців? Ну, для нас він був нашими очима. Ми думали, що буде більше людей, готувалися все-таки до більшого. До гіршого. В нашій службі завжди треба готуватися до гіршого, передбачати всі нюанси. Ну, в принципі, для нас з боку організації це не було дуже складно, бо це вже не перший рік ми організовуємо. Залучили декілька людей, декілька екіпажів. Декілька – це скільки? От скільки людей охороняли ці неповні 2000 велолюбителів? Ну, взагалі, для того, щоб перекрити весь Майдан Соборний і провести цю дану колону, було залучено 25 поліцейських. Чесно, думаю, більше. І ці 25 суперменів мали перекрити, і хтось ще мав супроводжувати, правильно? Так. Деякі з них перекривали вулиці для того, щоб не було під'їзду до Майдану Соборного. І три екіпажі були задіяні для того, щоб здійснити сам супровід колони.
наскільки спокійним було проходження дистанції, наскільки чемними були усі велолюбителі? Ну, на жаль, не всі були такими чемними, як ми хотіли. Ми застерігали всіх, щоб по максимуму дітей до 14 років там не було, щоб ті, хто знає, що вони не можуть подолати дану дистанцію, щоб вони не брали участь. Але, на жаль, не всі нас дослухались. Були люди, які стартували, скажімо так, добре, але вже приїхавши в половину дистанції, багато хто почав відставати, колона почала розтягуватись, і це створило дуже багато труднощів для того, щоб нам потрібно було ретельніше знаходити таких людей, які не можуть приїхати. Велопатрульні наші буквально брали людей за руки, забирали з дороги для того, щоб, тому що дуже сильно розтягувалась колона, почали, була загроза, що вклинуться інші автомобілі або хтось може виїхати, і тому нам потрібно було якомога мінімізувати це розтягнення колони. Нікого не підвозили? Ні, не підвозили нікого. Ніхто не здався на півдорозі. Ну, це варіант. Чому? Люди, не знаю, пробили колесо, втомились, ну, просто вмерти хочеться, не дали поліцейські, підібрали. Ну, всяке буває. Чи всі були тверезими? Ну, ми не помічали людей в стані алкогольного сп'яніння або з ознаками. І інформації такої нам не надходило. Ніхто до нас по цього приводу не звертався. Ми повернемося трошечки згодом до деталей, тому що правила дорожнього руху, взагалі культура поведінки на дорозі, це, мабуть, одна з ключових таких цілей виховання таких масових заходів, тому що те, що ми бачимо в новинах періодично, дуже насторожує. Зараз я пропоную сюжет, який відзняли наші колеги з К1, також були присутніми на велодні. П'ятнадцятий велодень у Житомирі. Головна мета – пропаганда здорового способу життя. Заплановано багато активностей, збираються велосипедисти на Майдані Соборному. Очікуємо близько 2000 учасників сьогодні. Вперше будемо розділяти дорослу і дитячу колону. Побачимо, як у нас це вийде. Хочемо діток до 12 років забрати на окрему дистанцію, а дорослих відпустити на більш довшу, понад 7 кілометрів дистанцію. Ну і крім того, нас чекають розіграші подарунків, нас чекають лотереї і дуже класний велоквест. Скільки років себе пам'ятаю, я ще малим розбивав орльонок, школьник, були тось тобто, дуже багато розбив велосипедів, поки не сів на спортивний. Кожен рік я беру участь в велодні. Це дуже важливо, щоб люди пересіли на велосипед. Це екологічно чистий транспорт і здоров'я. Саме головне для здоров'я. Коли сіли на велосипед вперше? Ну, ще себе не пам'ятаю. Спочатку велосипеда. А велодень який раз уже приходить? О, вже більше 10. Ну, декілька раз пропустили, зараз більше 10. З ким сьогодні прийшли? Домбровського 21. Доня. Облаштували першу станцію технічного. Це мій родич, дружина. Ви з дитиною приїхали, так? Ви правила дорожнього руху знаєте, я вас прошу, навчайте своїх дітей також. Дякую вам за участь, гарного. Після трирічної перерви у Житомирі відновлює свою роботу велопатруль. Там повертаємося до старих місць, парк, підвісний міст. Гідропарк, будемо дивитися, як в залежності. Спочатку парк. Парк, сквери, тут новий бульвар, забезпечення громадського порядку. Скільки людей буде? 6 чоловік, по 3 чоловіка в екіпажі, 2 через 2. Велодень розпочинають дитячим заїздом, стартують велосипедисти віком до 12 років. Дорослі починають з вулиці Київської, рухаються в сторону вокзалу, Князів Острозьких, Шевченка, Довженка, трішки Бердичівської і повертають назад на Майдан Соборний. В цьому велодні я беру участь перший раз, але на велосипеді я катаюся вже дуже довго і опит в мене є. Це дуже важливо в нашому місті, тому що велосипеди в нашому місті – це популярний транспорт, але велопробігів у нас мало. І те, що місто мотивує людей їздити – це дуже добре. Так, зі всією сім'єю віксів приїхали, я б сказав, з Києва. Я жив в Житомирі і, в принципі, був ще свідком тих велоднів і соорганізатором, коли тут було ще налічувалося до 100 осіб. Тому це, можна сказати, така ностальгія. Рома, звідки ти приїхав?
З Києва. Ти приїхав з Києва для того, щоб проїхати на велодні у Житомир? Так. З ким ти приїхав? З папою і мамою. Не подобається на велосипеді? Так. А не страшно ось так? Ні. Всі інші, будь ласка, дайте знати про себе. Страшно. Я їздю і парки. Я вас вітаю, давайте поплескаємо один одному. Все було просто, організовано і класно. Ідея миру у всьому світі. Розвеселити людей. Розвеселити. Сміх продовжує життя. Будьте здорові! Валентина Дорош, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Ну що, ще раз пережили емоції Володня, а бачили костюмованих персонажів, а хто переміг у конкурсі костюмів? Ну, так як їх було небагато, якщо було б там більше 10, ми проводили конкурс, але так як у нас було самих яскравих таких 3-4 представника, то ми подарували подарунки всім. Дід Мазай був найяскравішим так, персонажем, ще в нас був учасник у велетерських обладунках, які важили понад 20 кілограм, так, була дівчина така теж у формі бійця, це з Федерації історичного бою представники. І була така пані з бджілками, можливо, ви її теж бачили, дуже яскрава. Ми теж їй потім подарували чашку за її оригінальний костюм. Класно. Мені здається, що да. Якщо ви будете підтримувати ініціативу цю креативності, то наступного разу житомиряни вас здивують. Я сподіваюся. І всю Україну вміють люди у нас, вміють. Пане Андрію, з приводу дотримання правил, з приводу коректного ставлення один до одного, з приводу взаємопідтримки, ви вже багато років у велорусі. А ось таким екзаменом, таким випробуванням серйозним стають велодні. Цього разу як було і як в динаміці? Що скажете? Ну, в цьому році мені не довелося приїхати з дорослій колонії, оскільки я очолював дитячу колону. Але проводжуючи дитячу колону, я наголошував про те, що ми маємо рухатись лише проїжджою частиною, не тротуарами. І, в принципі, в нас були перешкоди. Це певні там ями, автомобілі, які, в принципі, я наголошував, що ми маємо об'їхати з тієї чи іншої сторони. Також в проєкті «Велодня» мала відбутися велошкола, на якій ми мали розповісти про те, як бути поміченим на дорозі. Це світловідбивачі, захист, жилети світловибиваючі, світло. І також у нас на «Велодні» відбувався захід від патрульної поліції, де нам розповідали та перевіряли наші знання з правил дорожнього руху. Вас перевіряли? Нас – це учасників дитячого. Просто Андрій відповідав за дітлахів. Він був директором дитячого садочку, саме вело дитячого садочку, тому він каже нас. Було б класно, мабуть, ну це як варіант, аби пропуском, дозволом був таке маленька перевірка правил дорожнього руху усіх, хто заявляється, особливо у дорослих, тому що це, мабуть, оригінальний такий унікальний шанс дуже швидко вкласти правила дорожнього руху і спитати за виконання. Ви згадали про велошколу. Мала бути. Чи відбулась? Хороша ідея? Ідея хороша, і ми її хочемо, в принципі, зробити якби сталою на базі шкіл. Ми вже мали досвід з програмою «Тумі шлях до школи», коли провели цей захід в 4 школах. Дітлахи були дуже щасливі, в принципі, сподіваюся, вони отримали для себе безцінний досвід. Для них проводились мастер-клас з веломеханіки, знання правил дорожнього руху та, в принципі, як саме бути поміченим на дорозі. І практичний заїзд. Але це ж пройшла невелика кількість тільки дітей, так? Цей етап пройшло, ну, я не маю точні підрахунки, це вже краще звернутися до проєкту, керівників проєкту «Тумі шлях до школи». На моїх заняттях, тобто я був як викладач, от, я проводив тренінги з веломеханіки, то публіки було 30-50 чоловік. Ага. Тепер ваші рецепти, ваше бачення, а як же ж підвищити культуру поводження на дорогах? Людей, які на велосипедах, які їдуть поруч з велосипедистами. Ваше бачення? Оскільки Володень – це захід добровільний, то ми, в принципі, не ставимо задачі обмежувати якось учасників. Ми, навпаки, наголошуємо на тому, щоб учасники приїжджали на велосипедах, а ми разом з патрульною поліцією забезпечуємо безпечні умови проведення заходу. Для навчання безпеки безпосередньо їзди на дорозі у нас є заходи додаткові.
Це безпосередньо виїзди командами, групами на цікаві локації, де ми привчаємо своїм прикладом новачків до культури їзди на велосипеді. Це тих, які приїдуть на ці локації? Так. Ну, всі нічемні приїжджають туди? Ну, ми запрошуємо усіх. Ми не можемо підійти, витягнути за кожного і сказати, що ти там завтра приїжджає обов'язково, ми тебе навчимо. Жартую. Також в період проведення володня у нас стартував тест на знання правил дорожнього руху для велосипедистів. Можна було пройти тест і отримати сертифікат, що ви пройшли те знання з правил дорожнього руху. Інформація була на сайті Фейсбуку в групі «Веложитомир». Досить таки багато людей прийшло, інформацію точно не скажу, але хто прийшов, отримає сертифікат. Також ми плануємо цим літом провести додаткові заходи. Це велоноч, яка дуже популярна, в принципі, у нас в місті, на якій ми в вечірній час катаємо вже безпосередньо з трафіком, де безпеку ми забезпечуємо за рахунок маршалів та за рахунок малого трафіку навчаємо культури їзди для новачків саме в місті. Обов'язковими умовами участі у заході є наявність світловідбиваючого жилету, шолому та світла. Коли це буде? Чекаємо тепла і літа. Літо вже завтра, календарне. Унікальна зараз ситуація, два Андрія, дві Ірини. Зараз апелюю до Андрія із поліції патрульної. Нагадайте, будь ласка, нашим велосипедистам, зараз користуючись нагодою, нас, я сподіваюся, чують і бачать багато тих, хто люблять велосипеди і долучались до велодня, і, можливо, не мали змоги, але мріють. Прото, нагадайте коротенько правила. Значить, велосипедист – це учасник дорожнього руху? Так, це повноцінний учасник дорожнього руху, так само, як і водії транспортних засобів, чотирьохколісних, або там мотоциклів, або скутерів. Ну, перш за все, велосипедист має себе виділяти з трафіку, він має мати на собі якісь світлоповертаючі елементи, там, чи жилетка, чи зараз є такі спеціальні шлейки. Обов'язково в нього має бути шолом, бо це його безпека, тому що дехто з велосипедистів думає, що раз він велосипедист, йому мають всі давати дорогу. На жаль, чомусь така проблема в нашому місці. І через це часто виникають певні конфлікти з водіями інших транспортних засобів або з пішоходами. І так само велосипедисти мають не забувати, що забороняється керувати велосипедом в стані алкогольного сп'яніння, забороняється рухатись тротуаром, якщо це не діти до 7 років, в супроводі дорослих. І так само велосипедист має реагувати на зміну дорожньої обстановки, на сигнал світлофора, на дорожні знаки, на те, як пішоходи переходять дорогу, надавати їм дорогу. Просто все обов'язково велосипедист не має забувати. Значить, ще раз увага, якщо вам більше 7 років, по тротуару на велосипеді ви їхати не можете. Так, це порушення. Як карається це порушення? Штраф за всі порушення велосипедистами 340 гривень. Скільки у вас зафіксовано таких порушників? Скільки ви виписали штрафів? За якийсь період? Бо складається враження безкарності в цьому місті, чесно. На жаль, велосипедист – це така категорія учасників дорожнього руху, яких досить небезпечно їх притягати до відповідальності. Чим це пов'язано? Тому, це каже поліція. Тому що, перш за все, це безпека велосипедиста. Він може не завжди зупинитися, він може не завжди зреагувати на жест там, працівника поліції, може спробувати втікати. Цим самим він буде наражати себе та інших учасників дорожнього руху на якусь небезпеку чи перешкоду. Тому що дуже часто у нас керують велосипедами неповнолітні діти, які не знають взагалі цих правил. Вони думають, що можна втікати, можна швидко рухатись, можна нікого не пропускати. І це, знову ж таки, ще одна небезпека. Але якщо їх не догнати, про то не розказати, вони такі будуть думати, що так можна, що це нормально. Дуже питання до вас є. Наприклад, у нас в Житомирі є так, ну, просто в Європі ясний факт, що ти коли їдеш на велосипеді, ти їдеш безпечно, тому що в тебе є велодоріжка. В Житомирі, на жаль, велодоріжок немає. І деякі ділянки дороги є такими небезпечними, я кажу, як водій, який керує ще автомобілем, що краще, щоб велосипедист або велосипедистка їхали все-таки по тротуару, аніж їхали по проїжджій частині. І тим паче, що ще у нас є стан доріг таких, там, де ці зливні всякі оці речі знаходяться, де ти якби виїжджаєш і мусиш виїжджати на проїжджу частину. От тут такий
така дилема виходить, що якщо велосипедист, він змушений їхати по тротуару, що ви будете його штрафувати? На щастя, в тих самих правил дорожнього руху чітко написано, що за умови відсутньої велосмуги, за умови наявності велосипедної доріжки, рух по тротуару заборонений. Тобто, якщо в нас немає велодоріжки, велосмуги, в нас є вибір або виїжджать крайнє праве положення проїжджої частини, або тротуар. Тобто в Житомирі в тротуарах можна, бо немає велодоріжок. Це одне. І ще от порушень багато велосипедистів, це якраз переїзд зебри, там, пішохідного переходу, коли велосипед в руках, а коли просто пролітаючи в наушниках. Це просто правильно, тому що пішохідний перехід він для пішоходів створений, а не для велосипедів. Правильно, тому кожен велосипедист має злізти з велосипеда, взяти його і перевести в руках. Просто це не просто неприємний кричущий факт, це факт, який вже має наслідки. Ми бачили кілька тижнів тому буквально була дуже неприємна історія, коли машина збила юного велосипедиста. І я сама була свідком історії, коли на червоне, дитина нахабно, їх двоє просто підрізали автомобілі. І ніхто їх не доганяє, не знають, поліція не буде їх не здоганяти, і водій не покине кермо. Ось так виходить, що безкарність породжує знову ж таки порушення. Серйозна дилема, але хто, як не ви, поліція мають розв'язувати. Можливо, поява велопатруля допоможе. Так, саме велопатруль в цьому плані зіграє дуже велику роль, тому що найбільша кількість велосипедистів – це в центральній частині міста, тобто в зоні, де патрулює велопатруль. І перш за все, вони зацікавлені, наші велопатрульні зацікавлені в тому, щоб був порядок серед велосипедистів, і їм легше зреагувати на такі порушення, їм легше провести бесіду або прийняти до відповідальності водія велосипеда. Тому я думаю, що з часом ця картина трошки зміниться і порядку в цьому плані стане більше. Бійтеся, скільки у нас патрулів, велопатрулів? Поки що в нас є 6 чоловік. Вони кожного дня заступають по троє. Вже потім з того, як у нас буде кількість особового складу збільшуватись, ми будемо збільшувати кількість велопатрульних на вулиці. Вони треновані? Ну, звісно, треновані. Командир велопатруля вже має неоднорічний досвід служби велопатрулі. Він пройшов спеціальну підготовку. Доженуть усіх. Так, доженуть усіх. Зараз даємо коротеньку рекламу. У другій частині поговоримо про інший масовий захід «Біжу за життя», а також про той захід, який планується в майбутньому. Залишайтесь з нами. Всі, хто доєднався, відкрита студія на телеканалі СК1. Сьогодні говоримо про спортивну весну. Першу частину присвятили велодню, яскравому, незабутньому. В другій частині планували вже перейти до наступних, але не можемо закрити ми велосипедну цю тему. Є у нас низка, виявляється, інших заходів, які не пов'язані з велоднем, які проводяться впродовж року. Тому якщо ви пропустили велодень в силу різних причин, у вас є можливість доєднатись. Андрія, розкажіть, де і коли можна доєднатись до масового заїзду? Це майбутніх заходів публікується в Фейсбуці на сторінці нашої спільноти «Вело Житомир». Анонси всіх та цікаву інформацію про вело ви завжди знайдете там. Долучайтеся. В інших містах ви казали, що це такі велодні проводяться по 3-4 рази на рік. Так, пані Ірина згадала. Ми маємо інформацію, ми маємо досвід. У нас є друзі в інших містах, з якими ми спілкуємося. Вони проводять велопробіги на День міста, на День Незалежності та інші визначні дати для їхнього міста. Ну, це стає класним заходом, просто от розгляньте, як варіант, просто допуском, щоб було здача екзаменів, аби учасники потім, вони, ну, принаймні, ну, буде величезне. Буде троє учасників. Онлайн-реєстрація, щоб люди хоч почитали ці правила. У нас тоді буде надія на те, що цей рух перестане бути броунівським, якийсь буде упорядкованим, буде взаємоповага. Ірина, ви згадали дуже класні акції, які проводились на Михайлівській, на роботу на велосипеді. Да. Чи можливо розраховувати на це в 2021 році? Можливо, ми закриємо сезон, побачимо, ми ще порадимося з велоспільнотою. Класна була акція «Велосипедом на роботу», дійсно, така інформаційна і просвітницька, і разом з тим це була така класна ранкова тусовка за кавою велоспільноти. Тому, я думаю, якщо карантини нас не обмежать в наших планах, то чому б і ні? Але це хороший момент, щоб не їхати в громадському транспорті, сів на велосипед. Слухайте, це треба було весь карантинний рік поїти кавою. До речі,
речі, велосипед це класна штука. Якраз в карантинний рік ти не їдеш в маршрутці, ти їдеш своїм персональним транспортом. І екологічно, і для здоров'я круто. Так що, пане Андрію, ваш рік. Вже другий, правда, але візьміть вже ініціативу цього року в свої руки. Без проблем. Ну, в принципі, я і так їжджу кожен день велосипедом на роботу. І таких, як я, дуже багато. Єдине, що ми хотіли б, це все ж таки умови, щоб для того, щоб безпечно їздити. Ми не один раз вже зверталися до міської ради з проблемами, тим, що в нас немає уповноваженого з велопитань. Нас на наші запити міська рада якось дуже дивно невчасно відповідає стосовно того, що включити нашу громадську організацію в комісію по безпеці дорожнього руху. От, сподіваємось, що ми все ж таки оптимізуємо цю роботу і будемо співпрацювати. Раз вам доведеться сьогодні відповідати за міську раду. Чому немає уповноваженого? Тут складніше. Ну, якби управління транспорту займається інфраструктурою, саме транспортною, і в тому числі велоінфраструктурою. Це питання до підпокровного. Так, краще поговорити з управлінням транспорту. Я думаю, вони дадуть відповіді на всі ці запитання. Добре, обов'язково. Ми не забудемо сьогодні. Чи потрібен вам поліції, так, член комісії, представник від велоспільноти? Тобто ви партнери в цій роботі? Так, партнери. Ну, ми за те, щоб в місті збільшилась кількість велосипедистів, тому що це корисно для здоров'я, це зменшує трафік на дорогах, це тільки користь від цього. І ми завжди готові йти на допомогу в такому плані. Дякую. Можливо, у вас один до одного є питання. Просто я ще подумала про велосипедисти, але ще є... крадіжки велосипедів вже, і немає інфраструктури, де велосипед причекінити, там пристегнути, коли ти йдеш в магазин чи кудись тобі потрібно. Мені здається, що в Житомирі також не так багато оцих от елементів. Інфраструктурних, правильно? Так, є проблема в цьому? Відчуваєте ви, як людина, яка постійно на велосипеді? У нас, крім велосипедистів, вже збільшується категорія. До нас вже додається категорія легкого пересувного транспорту, це ЛПТ-формулювання. Зараз вже в Києві дуже активна громадська організація, яка саме бореться за ту ж саму інфраструктуру для цього виду транспорту. Тобто це і моноколесо, і електросамокати, і сігвеї. Вони так само входять в категорію велосипедисти. Їм так само, в принципі, необхідні велосмуги, велодоріжки. Тож чекаємо на співробітництво з міською радою. Рано чи пізно це має відбутись. Ну, раз ми перейшли, це дуже важливе питання. От у нас вулиця Михайлівська є дуже показовою. Там гарна дорога, там плитка. Там можна кататися на роликах, на самокатах, на моноколесі. У нас з'явилися в прокаті електросамокати. І люди катають там, де зручно. Чи можна? Кому можна на Михайлівській кататися? Ну, перш за все, Михайлівська – це пішохідна вулиця. Ми це читали. Так, і оскільки збільшується кількість такого транспорту, там, як ви кажете, електросамокати, велосипеди. Машинки маленькі, там просто вулиця. Я думаю, що доцільно було, якби міська рада зробила б якісь для них спеціально відведені місця, якісь доріжки по Михайлівській. Тоді б ми впорядкували б цей рух, і це не було б так хаотично, не створило б такі перешкоди для пішоходів. Чи патрулює поліція Михайлівську? Чи якось намагаєтесь ви впорядкувати цей рух там? Ну, цим буде займатися велопатруль, тому що це входить в зону їхнього патрулювання, і обов'язково вони будуть реагувати на ці всі порушення. Ну, ясно, що за день, за два ми цього не поборемо, але з часом картина буде краще. А дитячий потяг – це в яку категорію? Це взагалі окрема історія. Категорія бізнесу більше. Ну, кажу, там присутність поліції більша на Михайлівській, і вчасно це все ми порядкуємо. Ну, без надії сподіваємось, але віримо. Рухаємось далі. 15 травня, правильно, 15-го у нас відбувся забіг благодійний «Біжу за життя». Теж масовий захід, він був першим, по суті, він відкрив таку спортивну весну. І все відбулося у нас впродовж буквально 2-3 тижнів. Пані Ірино, це був другий благодійний забіг. Так. «Біжу за життя». Кому належить ініціатива? У нас чудові фото. Ілюструємо, розповідаємо. Угу. Того разу підтримували дітей в онкогематології, цього разу із порушеннями, системними порушеннями опорного апарату, опорно-рухового. Кому належить ініціатива, чому саме цієї весни, і чи все вдалося, що планували?
тієї весни, тому що вже дуже хотіли. О, перепрошую, Ірин, ось у нас особлива дуже фотографія. Дякую режисеру, що ви затримали. Тому що коли ми готували цей ефір, є мільйон фото на цю тему, але коли ти бачиш такі фотографії, щось змінюється в свідомості. Насправді, ці акції набувають особливого смислу. Коли біжу за життя, і людина, якій важко пересуватися, і виходить на акцію «Біжу за життя, за чуже життя», ну, зараз мурахи, а тоді, просто коли це бачиш, це величезна повага і дитині, і батькам, і людям, які підтримують. Ось у нас є візочники, які долучилися. Тобто вийшли... Ми досі мурахи по шкірі. Ну, тобто це щось більше, ніж просто забіг. Це величезна соціальна акція, яка адресована до свідомості абсолютно кожної людини. Поруч із собою побачити трохи інших людей, яким долання дистанції, звичної для нас, простої, яку ми долаємо за хвилину 2-5-10, для них є справжнім подвигом. І коли я це бачу, це справді мурахи по шкірі, величезна повага. І вдячність вам, організаторам. Але все ж таки, чи все вдалося? Так, ну, по-перше, так, для нас цей захід був такий важливий і дуже, дуже відповідальний. І ми за мету ставили, що цей захід має змінити всіх учасників цього процесу. Mm-hmm. Починаючи ось від діток, які там здорові і бігли легко цю дистанцію, до дітей і людей з інвалідністю, які готувались насправді 3 тижні там на Спартак ходили, щоб пробігти 300 метрів. Тобто для них це була величезна такий крок над собою. І вони дуже готувалися. І, наприклад, у нас є такі історії, коли там бабуся, які 60 років, маючи онука з інвалідністю, бігла з ним 2 кілометри. І для неї це був теж стрес, але вона не могла його підвести і не бути там поруч з ним. Або люди на візках, які дуже довго не могли, вони нам до останнього дня не підтверджували свою участь, тому що вони ніяк не могли наважитися на цю річ. Тому що для них вийти із своєї зони домівки чи зони комфорту і піти в цей натовп, це було дуже складно. Але я дуже надіюся, що дійсно цей захід змінив багатьох. Чому? Тому що ці люди, вони, надіюсь, почнуть рухатися далі в плані спорту, в плані якихось активностей, маю на увазі людей з інвалідністю. Вони трішки соціалізувалися, тому що ми для них дуже багато доклали зусиль. Наші діти і дорослі навчилися бути толерантними і побачили, що є і такі дітки, і потрібно вміти поводитися і разом проводити, і бути на цих заходах. Волонтери, ну, їм взагалі величезна окрема подяка. Бізнес так само долучився, ми змогли придбати вертикалізатор, тобто, і дуже багато партнерів. З нами бігли великі компанії, які прямо великими кількістю людей бігли, долали ці дистанції для того, щоб показати, що вони теж готові долучитись до таких соціальних акцій. Міська рада тут якби теж долучилася дуже активно. Ну, тобто, цей захід реально змінив всіх, і я надіюсь, що він мав не ось цей точечний день 15 травня, а що він матиме ось свій вплив і в подальшому, і після цієї події. Але багато хто телефонує, каже, Боже, ми чекаємо наступного забігу, саме люди з інвалідністю. Тобто їм насправді це було дуже-дуже потрібно. Ми навіть не знали, але ось натиснули саме на ту кнопочку, яку всі чекали. І, напевно, будемо робити для таких людей, можливо, окремі забіги, можливо, інтегровані забіги. Побачимо. Але то, що такі події, можливо, це будуть не забіги. Такі події потрібно робити. Це нам показало той фідбек, який ми отримували, напевно, тижня 2 ще після цієї події. Ну, ви кажете, окремі, виокремлюючи, вони і так свою особливість відчувають, а тут вони відчули так, цю єдність, так. І це дуже зворушливо, коли один одного підтримують, коли біжать не на результат, а біжать, і це вже є досягненням, біжать поруч, підставляючи руку в своє плече. Це дуже круто. Хтось із вас брав участь в цьому забігу? Хто я? Навіщо це вам? Що це дає? Ну, насправді... Я представляю громадську організацію, да, і підтримка громадських таких соціальних ініціатив – це сам Бог волів, що варто підтримати. І я там рік назад почала займатися бігом, і коли ось був анонс «Біжу за життя», тобто я старалась максимально також залучити і змотивувати своїх колег. І хочу сказати, що вся команда майже в повному складі сучасного формату, наші прихильники, там волонтери, всі бігли також за життя, тому що тут же ж питання не в тому, щоб пробігти, а питання в тому, щоб підкреслити важливість підтримки людей з інвалідністю,
підкреслити важливість єдності, цієї інтеграції, от підтримати Ірину і взагалі події, яка відбувається в Житомирі. І після забігу, наприклад, мої колеги, деякі говорили, що вони відчувають, що вони не тільки пробігли, але й виконали якусь там місію важливу соціально таку. Підтримки. Деякі люди просто приїхали з Києва там в Житомир, і вони просто були в Житомирі, але так як ми круто йшли на забіг «Біжу за життя», вони також до нас приєдналися і теж бігли разом з нами. Тому це дійсно дуже важливо і цінно, що в Житомирі відбуваються подібні заходи, вони гуртують людей і формують оцей поширення оцього хорошого вірусу, вірусу філантропії, коли люди готові підтримувати саме ідею і вкладати кошти на підтримку важливих соціальних ініціатив. У нас є реакція одного з глядачів вдячних. Житомир – спортивне місто, правда, знову без палацу спорту. Ще одна болюва точка. Це тут ще у КБ треба садити. Ірина, ми максимально за, ми подали всі, ми сконтактувалися з українськими федераціями, подали всі розміри, всі побажання. Ну, типу, як має виглядати сучасний палац спорту, якби свою місію виконали, прописали всі технічні завдання до палацу спорту, але тут уже далі питання за бюджетом, коштами і будівельниками, ось так скажемо. Одна ініціатива народжує іншу. Зараз місто готується до наступного великого спортивного свята, вже ініційовано громадську організацію. Тут вже, пані Жанно, ваш вихід. Буквально 12 числа планується забіг. Поліція передає естафету. У нас є коротеньке відео. Давайте подивимося і продовжимо розмову. О, давайте, є відео? Тоді Жанна скаже два слова, як народилася ініціатива. Після того, як ви почали бігати, після того, як взяли участь от в акціях «Біжу за життя», в мене цього року, на жаль, не склалося, але минулого разу, коли це було, це справді щось особливе, щемливе. І ти не просто долаєш, виходиш саме з зони комфорту, ти бачиш очі інших людей, ти відчуваєш плечі, ти бачиш, що нас багато. І ці люди, говорячи про філантропію, це сила, яка здатна зрушити будь-яку стіну. Особливо, якщо є підтримка розумна, поступальна політика от у вигляді Ірини через владу. Тому як з'явилась ваша ініціатива, на якому етапі і чому поліція? Слухайте, чому ви не бігаєте з іншої категорії, не провокуєте, чому поліція? Ну, насправді, місія неурядової організації «Сучасний формат» – це створення безпечних, комфортних і справедливих умов проживання в громадах. І у нас ми впродовж уже там кількох років працюємо саме в сфері оцієї безпеки. У нас є програми саме з громадської безпеки і соціальної згуртованості, і є програма «Житомир – безпечна громада», де ми проаналізували програми цільові міської ради, внесли деякі пропозиції саме і поповнення програм безпековими компонентами. І у нас була якби зустріч, і постійно ми зустрічаємося з поліцейськими на наших засіданнях. І ось на одній зустрічі із керівником головного управління Національної поліції у Житомирській області, паном Юрієм Олійником, зайшла мова про те, щоб зробити щось спільне в частині саме ком'юніті полісінг, оцієї взаємодії поліції з громадою, якщо ми хочемо дійсно забезпечити безпечні умови в громаді, щоб показати, що тільки через взаємодію можна вирішувати якісь питання безпекові, і безпека в громаді – це наш спільний інтерес і відповідальність, а не тільки відповідальність поліції. Так склалося, що Юрій Миколаївич також спортсмен, займається спортом, в тому числі бігом, і ще у нас є один проект в Житомирі, який називається «Біжу Житомиром», який ініціювала Анна Абдулова, відома також спортсменка. І ось так от склалося через спілкування, що а чому б не провести щось, що ніхто ще не робив. І ми придумали ось таку поліцейський такий забіг єдності. Поганяти поліцію, слово ми придумали. Поліція передає естафету. Коли у нас буде змішана команда у складі 4 осіб, двоє з яких це поліцейські, а двоє, може бути, хто завгодно, головне, що це була
не поліція. Передають естафету, це якось буде буквально там? Да, це буде естафетний забіг, тобто 4 людини в команді. Перший там раунд, чи як це називається, етап естафети, тобто біжить одна людина, долає коло, естафета буде передаватися саме біля головного управління Нацполіції. Тобто всі події будуть відбуватися на Старому бульварі, прям символічно біля головного управління Нацполіції, і кожен учасник команди долає 3 кілометри. Тобто це не така значна дистанція, яка під силу кожному. Це не є там спортивні якісь супердосягнення, але рахувати також, хто скільки пробіг ми будемо. І дякуємо управлінню у справах сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради за те, що допомагають нам також в організації цього заходу, тому що такий досвід, як у них, є, ми точно його не маємо. Ви так влучно сказали в своєму ролику, який анонсує цей захід, біжимо не від поліції, біжимо не за поліцію, а біжимо з поліцією. Хай складеться, давайте подивимося коротеньке відео. «12 червня у Житомирі відбудеться перший в Україні забіг єдності «Поліція передає естафету». Змішані команди у складі 4 осіб, з яких двоє поліцейські, спільно пробіжать 12 кілометрів на підтримку безпеки і діалогу в громаді. Для участі реєструйтеся на сайті громадської організації «Сучасний формат». Зустрічаємося 12 червня о 8 ранку на Старому бульварі. В програмі заходу також дитячий забіг та робота безпекового містечка. Запрошуємо вас бігти разом! Це був відеоанонс. Ще раз, запрошують пробігти не лише поліцейських цю естафетну дистанцію, а громадськість з поліцейськими. Тобто у вас є така велика гуманна мета там об'єднати. Чи буде у людей можливість поспілкуватися, от поплакатися очі в очі після забігу? Я не знаю, чи буде поплакатися. Наша ідея, щоб створити таку платформу для діалогу. Тому що, як правило, ось цей принцип взаємодії поліції з громадою доносять як до людей? Давайте сядемо за круглий стіл і поговоримо. Поговорити – це одне, але треба показувати на практиці конкретними діями. Ми вже всі переконалися з вами, що спортивні події, вони об'єднують людей. І от велопробіг це показав, і космомарафон, тобто будь-які ось такі спортивні заходи, вони апріорі об'єднують людей, вони несуть позитив, вони не створюють якихось негативних таких соціальних явищ в суспільстві. І ось ми подумали, що чому б через забіг не зробити таке об'єднання. Тому це можливість поспілкуватися, і на самому заході у нас не тільки буде забіг дорослих, тобто поліцейських і поліцейських і не поліцейських, тому що і поліцейські є жителями громади, і ми запрошуємо до заходу долучатися всіх, хто має в собі таку, має відчуття, що він або вона може пробігти 3 кілометри. Це, в принципі, не складно, можна такою легкою джазовою погодочкою чи пробіжечкою пробігти їх, але у нас також на території заходу, тобто на Старому бульварі, буде діяти безпекове містечко, де будуть працювати різні такі поліцейські локації, кінологи, вибухотехніки, громадські організації будуть представлені, які займаються саме тематикою безпеки. Плюс буде дитячий забіг, в якому нам допоможуть партнери, яких порекомендувало управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Це спортивний клуб Polisi.ua. Ось, плюс у нас ще задіяні як у співорганізатори спортивний клуб Make Me Try, тобто є спортсмени, які розбираються в тому, яким чином і бігати, і організовувати заходи. Тому ми також запрошуємо до забігу і дітей. Ми готуємо всім подарунки, ми готуємо стартові пакети, медалі. Кожен учасник забігу, саме дорослого забігу, отримує медаль фінішера, рюкзаки там з, тобто, з такими пам'ятними речами, оці меседжі, які пов'язані саме з взаємодією поліції з громадою. Захід і участь у заході є безкоштовною, тому є можливість приєднатися. Кількість учасників у нас обмежена, тому що, на жаль, ми не можемо запросити
якби всіх, і щоб сформувати команди, ми маємо розуміти якби кількість людей. Тобто ми долучаємо до заходу, плануємо до 300 людей, що у нас візьме участь у заході. Це 150 поліцейських і 150 відповідно не поліцейських. А серед них 150 ще діти? Ні, діти це будуть ще окремо. Діти окремо. І також ми зацікавлені в співпраці дійсно з волонтерами, і тому що для того, щоб організувати захід, то дійсно робота волонтерів, вона є дуже важливою і дуже цінною. От, і ну що, буде значить, цікаво. Вам треба? Вам треба волонтерів зараз? Да, правильно? Вам потрібні зараз волонтери. 12 червня готується, є захід, кількість обмежена учасників. У нас планується велике спортивне свято пізнавального характеру, і є можливість ближче познайомитися з поліцейськими, які охороняють нашу безпеку в нашому місті. Починаєте ви о котрій? Це субота, 12 червня. Ми починаємо реєстрацію о 8:15 ранку, тобто видача стартових пакетів, реєстрація команд. Біля ОНП? Біля головного управління Нацполіції, так. І плюс у нас ще є така цікавинка, ми хочемо спробувати це зробити, так як такі забіги, щоб ніхто не проводив, саме змішаного формату, ну не просто коли є поліцейські, які біжать, є громада, а що ми створюємо команди, причому команди будуть створюватись де-факто на місці. Тобто можна, звичайно, прийти зі своїми там знайомими і на місці сформувати команду, але деякі команди будуть на місці створені 100%. Ми хочемо спробувати зареєструвати також рекорд України саме в цьому форматі. Такий змішаний формат поліцейських і неполіцейських. І маємо надію, що досвід Житомира, він стане прикладним в тому плані, що ми будемо показувати важливість взаємодії поліції і громади для того, щоб створювати безпечне і комфортне проживання в громадах через практичні кроки, а не тільки через розмови. Дякую. Мусимо виходити на наше фінішне коло в сьогоднішній розмові. Цієї весни у нас була велика спортивна подія і на великій воді. Я не про потоп на Покровській вчорашній і гідроцикли. Я про кубок трьох річок, турнір з плавання на відкритій воді, який відбувся у нас 22 травня. Пані Ірино, буквально два слова і анонс подій великих спортивних, які на нас чекають. Так, 22 травня ми відкрили сезон плавання на відкритій воді. Продовжимо ми цей сезон чемпіонатом України. Вперше ми в Житомирі приймаємо великий чемпіонат з олімпійською дистанцією в 10 кілометрів на відкритій воді. Стартуватимемо в гідропарку, і це відбудеться 26-28 червня. Потім 17 липня у нас Тетерів Опен, це знову ж таки плавання на відкритій воді, бачите, ми воду тримаємо теж. Ну і звичайно ми плануємо День молоді, він теж буде і спортивним, і молодіжним, це 27 червня, тобто червень у нас буде не менш насичений, липень Тетерів Опен однозначно. Серпень ми починаємо готуватися до космічного півмарафону і проводимо міжнародний турнір з футболу пам'яті Дмитра Рудя. Ви знаєте, до нас приїжджають кращі команди з усієї України, юнацькі, саме Ю-12, Ю-13 віку. Ну, а в вересні ми вже починаємо космічний півмарафон, дитячий, дорослий. Я дуже надіюся, що він буде теж в офлайн-режимі і збере велику кількість не тільки житомирян, а й гостей міста. Дякую. Заключне слово вам, пане Андрію, представнику велоспільноти. Наостанок ваше звернення до глядачів. Шановні друзі, долучайтеся до сторінки Фейсбуку «Вело Житомир», будете мати всі інформацію, що стосовно анонсів. Також само ми будемо насувати інформацію щодо управління спорту, їхніх заходів, тож будьте в спорті. Дякуємо. Пан Андрій, вам слово. Завершальне. Ну, хочу від себе додати, щоб більше кількість житомирян брали участь в спортивних подіях, тому що це перш за все об'єднує, це корисно. Але не забувайте про дотримання правил дорожнього руху, про дотримання правил громадської безпеки і порядку. Ну, а я запрошую всіх 12 червня взяти участь в забігу єдності. Поліція передає естафету, який відбудеться на Старому бульварі. Біжимо разом, тому що безпека в громаді – це наш спільний інтерес і відповідальність. Ірина Ковальчук, Андрій Бабак, Андрій Дмитрук, Жанна Соловйова були сьогодні в студії. Спортивного літа нам усім, будьте активними і до зустрічі на СК1.